Анна Шульга – власниця домашньої кондитерської. Жінка каже, какао збільшилося в ціні. Відповідно, потрібно збільшувати і ціни на десерти. Люди не люблять, коли збільшують ціни на будь-що, але ж потрібно розуміти, що долар росте, все росте, зарплати ростуть, і відповідно будуть рости ціни. Тому так, але насправді какао, какао-боби, какао-масло виросло кардинально. Приблизно десь на відсотків 50-60 виросла ціна. Те, що ціни на какао і какао-боби ростуть, підтверджує і продавчиня Ніна. Переконує, подорожчав фактично увесь асортимент. Все місяці. Всі цукерки подорожчали. Екстра чорний шоколад був 40 гривень. Зараз вже 45 гривень. В столиці підняття цін та зміну асортименту шоколаду помітили ще на початку року. Мало хто звернув увагу. Здається, це був ще там січень, початок лютого місяця. У всякому разі, в столичних магазинах у багатьох просто полички з шоколадом, вони там не те, щоб вони стали пусті, але звичний ряд трошечки порушився. Чому? Тому що окремі позиції просто зникли. Оглядачка аграрного та харчового ринку пов'язує це з дефіцитом та підняттям цін на какао-боби. 10 тисяч доларів за тонну – це в нас ціни на какао-боби. Історичні максимуми, те, що заявили інформаційні агентства. Значить, з початку року ціни на какао-боби – це плюс 50% до ціни. І якщо брати з 2022 року, то плюс 130%. Попри це, купувати солодощі люди не перестали. Які приходили мої покупці, такі приходять. Є такі, що кажу, що подорожчав товар, не хотіла брати, бо дорогий. Вони мені дають відповідь. Ми вас за ціну не питаємо, ви нам дайте товар, дайте цукерки хороші. Здорожчання какао експерти пов'язують із неврожаєм какао-бобів у Західній Африці, який спостерігається уже декілька років. Зокрема, в лютому ці країни охопила екстремальна спека та вологість. Несприятливі погодні умови принесли із собою грибкову інфекцію. Як результат, ціни на какао зросли більш ніж утричі з минулого року і подвоїлися за останні 3 місяці. Суттєве здорожчання шоколаду Лариса Гук прогнозує незабаром. Швидше за все, отам літо, потихеньку ціна буде мати тенденцію зростання. А от уже осінь і далі, коли вже закінчаться запаси тої сировини, яка є наразі, я так розумію, у виробників, ціна піде вверх більш помітно. Замінити какао можна, розповідають кондитери. Втім, робити цього не будуть. Та й задля збереження якості продукції шукати замінників не варто. Цього принципу дотримуються і у шоколадній майстерні. Підняття цін на какао там помітили ще 2 роки тому. Скажімо так, асортимент ми не зменшували, тобто ми тримаємо на тому ж рівні. Наша продукція є унікальна, якісна і безпосередньо споживач це саме цінує. До слова, їсти шоколад рекомендують навіть дієтологи. Він впливає на стан шкіри, покращує настрій та надає антиоксидантний захист. Однак виключно чорний і в невеликій кількості. Якщо ви 1-2 долічки з'їсте, може навіть кожного дня, це буде корисно і для серцево-судинної системи він буде допомагати для того, щоб зменшувати поганий холестерин. Але ж уточнюю, тільки це 2 долічки. Тому що коли ми з'їдаємо більше, по-перше, це впливає на наш кишківник із-за того, що скріплюється все і можуть бути закрепи. Крім того, надмірне його споживання призводить до набору ваги, появи карісу, проблем із здоров'ям та збільшення ризику розвитку хронічних захворювань. Що ж до вартості шоколаду, то одним із варіантів втримання ціни експерти називають зменшення ваги шоколадки. Окремі виробники почали практикувати таку методику ще декілька років тому. Ольга Данілюк, Павло Стецюк, новини Рівного.